Вітаємо на Суспільному. В ефірі програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. Перший випадок коронавірусу зафіксували в Україні. Як розповів заступник голови Мінохорони здоров'я Віктор Ляшко, хворий з Чернівецької області. Він з родиною повернувся з Італії. За два дні в чоловіка з'явилися симптоми інфекції. Його забрали до місцевої лікарні. Наявність коронавірусу підтвердив тест. Аналізи відправили на додаткову перевірку до лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Наразі пропоную переглянути відео з брифінгу заступниці директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації Марії Поліщук. Вона розповіла про стан хворого. Відео, будь ласка. Клінічній лікарні, в інфекційному відділенні, в спеціальному ізольованому приміщенні. Це приміщення сприяє тому, що вірус не контактує з усіма іншими пацієнтами, які можуть знаходитися в інфекційному відділенні. Що для нас важливо, що і лікарі, і середній медичний персонал, які заходять в цю ізольовану палату, вони дотримуються засобів всіх вимог захисту. І стан пацієнта на сьогодні стабільний, він має лихоманку, але йому приділяється значна увага з боку медичного персоналу. І не далі, як сьогодні вранці, ми обговорювали це питання з заступником керівника лікарні, з керівником лікарні, і в подальшому йому надаватиметься максимальна увага і максимальна увага до його симптомів. Тому що ми розуміємо, що захворювання непросте, і от у зв'язку з цим він буде дуже ретельно спостерігатися. У чому особливості коронавірусу? Чи існують від нього ліки? Як запобігти поширенню інфекції? Та наскільки готові медики Черкащини протидіяти коронавірусу? Про це сьогодні в темі дня говоримо з директоркою Черкаської міської інфекційної лікарні Світланою Волгіною. Вітаю, пані Світлано, в етері. Добрий день. Розкажіть, що вам відомо про перший випадок коронавірусу в Україні, який ми щойно чули від одної з очільниці, да, від заступника департаменту. Ну, я можу сказати, що мені відомо, в принципі, те ж саме, що і всім з засобів масової інформації. Я також вранці дізналась про те, що перший випадок зафіксований в Україні, і що він буде перевірятись ще лабораторією, референт-лабораторією. Що стосується інших якихось там моментів по цьому випадку, то мені вони також невідомі. Я знаю, що це жителька України, яка була, перебувала в Італії тимчасово і повернулась, і з ознаками цієї хвороби звернулася за медичною допомогою. А поясніть, у чому особливість коронавірусу? Ну, спочатку хочу сказати, що коронавіруси існують безліч. Скільки часу. Але, як всі віруси, вони можуть мутувати, змінювати свою структуру. І якщо всі попередні, скажімо так, століття також, можливо, ці віруси існували, але вони були патогенними для тварин, для тваринного світу. В процесі своєї еволюції віруси змінюються, і таким чином ми в 2002 році дізналися про зміни коронавірусу. На слуху була така, і великої уваги заслуговувала інфекція, як SARS, яка також була спричинена коронавірусом. В 2012 році це був МЕРС, також спричинений коронавірусом. Особливостями, ну і цього року ми от стикнулися з тим, що з популяції, як зараз з'ясувалось, літучих мишей, шляхом генетичних якихось мутацій вірус став патогенним для людини і передається від людини до людини, в чому його є особливість. А наскільки захворювання, викликане новим коронавірусом, небезпечне? Наскільки воно небезпечне? Мабуть, треба говорити про те, що все нове, що появляється, пов'язане з вірусними захворюваннями, з мутаціями віруса, на першому етапі воно для нас небезпечно в зв'язку з тим, що немає специфічного лікування і немає специфічної профілактики. Ну і для коронавірусів особливостями є те, що це високий рівень літальності серед захворівших. Ну і навіть при вчасному зверненні за медичною допомогою, при наявності якихось складових неблагополучних, неблагоприємних для людини, він може стати небезпечним, смертельно небезпечним. Я почув від вас, що ліків від захворювання, викликаного новим коронавірусом, немає.
На даний час, ви правильно зрозуміли, ліків специфічного лікування від саме цього вірусу немає. Можемо провести паралель з пандемічним або свинячим грипом, який нам з 2009 року і до сьогоднішнього дня він викликає з певною періодичністю епідемічно неблагополучні ситуації. Але проти вірусу пандемічного грипу є специфічне противірусне лікування, противірусний препарат, який треба тільки вчасно застосувати, тобто при вчасному зверненні за медичною допомогою пацієнт зможе отримати лікування, яке не дозволить йому загинути. І вакцинація – це також захід попередження цього захворювання. І серед тих осіб, які, в яких закінчилось захворювання на пандемічний грип літально, не були осіб щеплених. Тобто є профілактика, є захист. Хоча смертність від пандемічного грипу, треба сказати, і від на сьогоднішній день від коронавірусу COVID-19, вона однакова. Це чуть більше 3%, 3,2-3,4%. Як лікують? Чим лікують коронавірус? Ну, принаймні, ті випадки, які в інших країнах є. В інших країнах лікування застосовується противірусних препаратів, в тому числі і тих, які використовують при пандемічному грипі, і тих препаратів, які використовували при SARS-інфекції. І так як розвивається захворювання з ускладненням, і найбільш небезпечним для нас є ураження, швидке ураження легеневої тканини, тобто виникає специфічна пневмонія, яка завжди потребує в тому числі і антибактеріальної терапії, лікування проводиться тими противірусними препаратами, які на сьогоднішній день є, антибактеріальними препаратами, які застосовуються при будь-якій вірусно-бактеріальній пневмонії, ну і, звичайно, симптоматична і інша терапія, яка направлена на зменшення інтоксикації, симптомів і все інше. Пані Світлана, як виявити коронавірус? Міграція відбувається дуже активно і сьогодні, і вчора, і позавчора, і надалі в нас існує можливість також стикнутися з таким хворим. Скажу відверто, що за останній, мабуть, тиждень на постійному зв'язку з інфекціоністами районів, з інфекціоністами, ну, свої інфекціоністи завжди телефонують, і ми кожен випадок, в принципі, розглядаємо по нашому алгоритму. Для того, щоб не створювати ложно позитивних результатів, ложно-позитивних діагнозів. Для цього розроблений алгоритм дії для сімейного лікаря, алгоритм дії для бригади швидкої медичної допомоги. Тобто на етапі звернення, першого звернення хворого, ми вже за тими даними, які ми від нього отримаємо і які відносяться до епідеміологічного анамнезу, ми вже можемо спрямувати в подальшому свої дії і пов'язати це з коронавірусом чи ні. Ну, наприклад, для того, щоб випадок вважався, як у нас вважається, ймовірним, тобто можливим, да? Для нас треба, щоб було наявність клінічних симптомів, а клінічні симптоми – це лихоманка, це симптоми респіраторного захворювання. Лихоманка, ну, біль в м'язах, суглобах, кашель, нежить. Можливо, ще якісь там можуть бути головний біль і так інші симптоми. Якщо при наявності цих симптомів цей пацієнт повернувся з однієї із країн, ну, вперше, перша країна, звичайно, це Китай, а от, ну, і всі інші країни, які зараз знаходяться в зоні особливої уваги, скажімо так, ми задаємо інше питання. Чи був прямий контакт, тісний контакт з таким хворим, в якого була підтверджена коронавірусна інфекція? Це може бути при зверненні в медичний заклад в тій країні, та? І там, там відбувалось лікування цих хворих. Це міг бути медичний працівник, який працює в цьому закладі, і він повернувся на батьківщину. Це може бути, скажімо так, контакт з хворим, який кашляв, чихав, у якого були ознаки респіраторного захворювання. І він
скажімо так, був в зоні уваги того, хто знаходиться вже на нашому спостереженні. Якщо такі є, ну і якщо він відвідував в Китаї якийсь ринок, там, де продаються тварини, то це також є епідеміологічним анамнезом для постановки ймовірного випадку коронавірусної інфекції. Якщо це просто людина прибула з країни Італії, Польщі, якоїсь країни Європи чи там, де зареєстровані ці захворювання, має ознаки, але тісного контакту вона не відмічає. Ніяких не було тих факторів, які от я раніше перерахувала, то цей пацієнт береться під спостереженням, передається, якщо це виклик на швидку медичну допомогу і нема необхідності в госпіталізації цього хворого, він залишається вдома під увагою і спостереженням сімейного лікаря. А скільки триває інкубаційний період? 14 днів інкубаційний період від моменту зараження до появи перших клінічних ознак. Максимально 14 днів. Може бути раніше. Кореспонденти Суспільного відвідали Черкаську міську інфекційну лікарню. Вони з'ясували, чи готові медики Черкас до прийому хворих на коронавірус. Пропоную переглянути відео, а потім прокоментуйте побачене, пані Світлана. Це Черкаська міська інфекційна лікарня. Пацієнтів із підозрою на коронавірус швидка привозитиме сюди. Пацієнт з машини швидкої допомоги буде проведений в другу оглядову кімнату. Вхід з вулиці, всі двері зачинені. Тут їх оглядатимуть та встановлюватимуть діагноз. Якщо лікар встановлює, що дійсно випадок підозрілий на коронавірусну інфекцію, хворий буде переведений в бокс, ізольований. Причому перевод здійснюється вулицею і теж в бокс ми проводимо пацієнта через зовнішні двері. Персональний огляд необхідний, щоб убезпечити хворих та медичний персонал від розповсюдження вірусу, розповідає виконуюча обов'язки завідувача приймальним відділенням Юлія Спаська. Для перевірки таких пацієнтів необхідні захисні костюми для медиків. Головна вимога до них, щоб вони були водонепроникні, зазначила медсестра Надія Сенчук. Захисним костюмом ми пользуємося одноразово. Масками ми пользуємося, коли оглядаємо хворого, щоб при чханні не попадала слюна на медперсонал і для захисту органів дихання медперсоналу. Після обстеження людей, в яких є підозра на коронавірус, направлятимуть в бокси. Це основна, власне, палата. Розрахована на двох пацієнтів. Тут може перебувати як дорослий, так і дитина. Маємо дитяче ліжечко. Також для комфорту пацієнта ми маємо санвузол. Прошу. Нині із 15 боксів вільний один. Окрім Черкаської інфекційної лікарні, готова ушпиталювати хворих з підозрою на коронавірус Юманська міська лікарня. Тест-системи для діагностики коронавірусу доставили в Україну вчора. Зараз вони перебувають на митниці. Юлія Спаська додала, що коли їх доставлять до Черкаської інфекційної лікарні, вона не знає. На зараз в лікарні тестів на коронавірус немає і, скоріш за все, що саме в лікарнях навіть і не буде. Під час цієї телеконференції було повідомлено, що очікуємо поставку в Україну 30 комплектів для проведення тестування на коронавірус. І очікується передача цих комплектів для тестування в регіони. На жаль, я не можу сказати, один комплект – це для діагностики одного пацієнта, чи це мається в увазі набір на кількох пацієнтів. У мене немає інформації щодо того, скільки комплектів буде доставлено в Черкаську область і коли це відбудеться. Отже, пані Світлана, наскільки медики Черкащини готові до протидіяти коронавірусу? Як ви бачили із сюжету, то в нас є також боксована палата, яка відремонтована за сучасними технологіями. Тобто металопластикові конструкції, вони дозволять відгородити це приміщення від інших приміщень боксованих палат і відділень. За таким стандартом вона одна в інфекційній лікарні. Хоча по будова на передбачає розміщення чи передбачає створена на 14 таких боксованих палат, ну, всі інші требують більше ремонту, щоб можна було їх також використовувати для цього віду чи іншого віду особливо небезпечних інфекцій. Що стосується захисту медперсоналу, ми
завчасно, скажімо так, кожного року намагаємося зробити так, щоб у нас був якийсь незмінний запас захисного одягу. Тобто те, що ми на сьогоднішній день маємо, ми отримали чи купили для захисту своїх співробітників протягом останніх 3-4 років. І в нас є і на період обслуговування одного хворого, одного боксу на захист медичного персоналу 94 костюми. Це костюми за сучасним зразком, і вони дійсно з респіраторами, з захистом FFP2. Це найвищий для нас, для першого класу вірусів і бактерій патогенності, респіратор з такими фільтрами. І на випадок надання медичної допомоги від 1 до 3 хворих. Тобто ми в одному боксі можемо розмістити ж не тільки одного, ми можемо розмістити стільки, скільки одночасно з одночасними симптомами, з підтвердженим діагнозом поступлять таких хворих. Якщо це будуть двоє, вони, звичайно, будуть займати один бокс. Максимально 42 хворих, 42 ліжка можна розмістити в цих 14 боксах інфекційної лікарні. На рівні області, Черкаської області, в нас передбачено базові лікарні, які будуть надавати таку медичну допомогу, це Черкаська міська інфекційна лікарня і Уманська міська лікарня інфекційне відділення. Для надання медичної допомоги в невідкладному стані, тобто з розвитком гострої дихальної недостатності, те, що є ускладненням пневмонії і є загрозливим для життя, ну, на сьогоднішній день є апаратура і у нас, і в Уманській міській лікарні. Можливо, вона потребує заміни, можливо, вона потребує підсилення іншими засобами медичного спостереження. Але на сьогоднішній день, в принципі, ми готові для надання медичної допомоги на поодинокі випадки, можна так сказати. І, звичайно, що розглядається і створений план перепрофілювання лікувально-профілактичних закладів на випадок, якщо це буде масово, тоді на підсилення Черкаської міської інфекційної лікарні згідно плану інфекційне відділення Черкаської центральної районної лікарні. От, ну і по плану перепрофілювання ще задіється ряд інших лікувально-профілактичних закладів, куди ми можемо перевести тих хворих, які на сьогоднішній день знаходяться в наших інфекційних відділеннях. Це соматичне відділення, центральний районний або Черкаської міської лікарні. Сьогодні в Черкаському аеропорту пройшли навчання для медиків, рятувальників та працівників Нацполіції. Вони відпрацьовували дії при виявленні випадків зараження на коронавірус. Це зафіксували камери кореспондентів Суспільного. Пропоную переглянути відео. За легендою, на власному авто із Борисполя до Черкас приїхала родина, яка відпочивала в Італії. Один із пасажирів має симптоми коронавірусу, їх зупинила поліція. На виклик прибула бригада у спецодязі. Пасажира з підвищеною температурою 38,7 градусів медики забирають до інфекційної лікарні, інших на обстеження. Далі робота за працівниками хіміко-радіометричної лабораторії. Для цього потрібно костюми захисту від біологічних збудників, також респіратори, очки і дезінфекційний засіб, який буде обрабатуватися або транспортний засіб, або приміщення. Якщо кількість хворих збільшиться, контролювати ситуацію будуть в оперативно-рятувальному штабі. Забезпечено телефонами, робочими місцями, комп'ютерами. Тобто кожен із представників тої чи іншої служби може відпрацювати ту чи іншу дію і дати доручення своїй службі. Такі навчання проводять за дорученням Міністерства охорони здоров'я України, говорить заступник директора Департаменту охорони здоров'я області Олег Найдан. Ми відпрацювали сьогодні взаємодію всіх служб цивільного захисту Черкаської області у випадку виявлення хворих з підозрою на коронавірус. Ви бачили чітку взаємодію. В принципі, нормально, мені здається. Пані Світлана, а чи створили спеціальні бригади швидкої допомоги, що мають реагувати та виїжджати на виклик з підозрою на коронавірус? Є такі в місті, в області? Є. Скільки їх? Так як визначені базові заклади, які будуть надавати медичну допомогу, так визначені і бригади швидкої медичної допомоги. Наскільки мені відомо, згідно наказу, це 5 бригад.
вони, їх територія обслуговування чи територія буде приближена до одного з цих двох лікувальних закладів. І розподілено таким чином, що частина бригад буде вести хворого в Уманську міську лікарню, частина бригад буде вести в Черкаську інфекційну лікарню. Наскільки мені відомо, вони також оснащені майном і зараз займаються поповненням свого резерву для того, щоб бути готові на масові випадки. Якщо можна, дуже стисло. Як убезпечити себе від інфекції? Порадьте. Ну, якщо ми говоримо про саме цю інфекцію, про коронавірус, то, звичайно, без всякої необхідності треба обмежити на даний період свої поїздки. Тому що ми наражаємо себе на небезпеку. Якщо говорити про респіраторні захворювання, які, ну, або якщо нам все ж таки треба поїхати, це якась ділова поїздка і це не для розваг, то, ну, звичайно, треба пам'ятати про всі етикет респіраторних захворювань, про те, яким чином треба вміти чихати, кашлять, таке інше. Звертати увагу на тих, хто робить це неправильно. Звичайно, що дуже велика увага в цьому питанні приділяється чистоті рук. На цей вірус діють спиртовмісні розчинники для обробки рук. Так що з собою треба мати маленький флакончик з таким розчином, для того, щоб можна було вчасно помити, обробити і унебезпечити себе. І носити маски просто, якщо ти здорова людина, для захисту не потрібно. Це не є захистом профілактики. Пані Світлано, дякую. Дякую за роз'яснення. Сьогодні у Черкасах пройшов флешмоб «Захисти себе від коронавірусу». Подивимось відео наших колег зі служби новин і після поспілкуємось в нашій студії з організаторкою флешмобу, медичною директоркою Черкаського обласного центру громадського здоров'я Іриною Білоус. Відео, будь ласка. Одягнувши захисні маски, студентки Черкаської медакадемії танцем розпочинають акцію «Захисти себе від коронавірусу». За сценарієм, вони не бояться інфекції, бо миють руки і користуються антисептиком. Від цього коронавірус гине, розповідає четвертокурсниця Єлизавета Деркач. Також потрібно мити руки постійно, мити свої продукти харчування, те, що ви вживаєте в їжу. І, звісно, якщо ви хворієте, то вберегти себе від відвідування заходів там, де велике скупчення людей. У ролі коронавірусу – майбутній парамедик, другокурсник Сергій Загребельний. Готувалися досить таки недовго, але було важкувато увійти в роль цього коронавірусу. Акцію організували, аби розповісти черкасцям, як поширюється коронавірус та заспокоїти їх, говорить проректорка медакадемії Олександра Шевченко. Участь у цьому, додає, беруть 20 студентів. Дуже важливо зберігати тверезим розум, тому що паніка ніколи ні в чому ще не допомагала. І тому люди повинні дуже уважно дослухатися саме до рекомендацій медиків в тому, що робити і що не робити. Це найважливіше. Інформували людей про коронавірус за допомогою брошур. Їх виготовив обласний центр громадського здоров'я. Роздавали черкасцям ось такі брошури. У них йдеться, як запобігти поширенню коронавірусу та правильно користуватися захисними масками. Зі слів черкащанки Катерини Ходькіної, така акція пізнавальна для неї. Про вірус, каже, багато читала і не розуміє, чому нині багато людей панікують. В світі давно йде епідемія СПІДу. У світі давно епідемія СНІДу, яка забирає, мабуть, сотні тисяч життів більше, ніж епідемія коронавірусу. І чомусь всі ставляться до цього спокійно. Все можна вилікувати, звісно, якщо вчасно звернутися до медиків і ваш лікар буде кваліфікованим. Отже, як ми побачили в відеосюжеті, флешмоб проходив в одному з торговельних центрів Черкас. Так, пані Ірина? Так, звичайно. І навіть не в одному, а конкретно в Любаві. Метою було донесення інформації до населення стосовно коронавірусу, стосовно профілактики. Адже, розумієте, інфекція нова.
Інформації багато з усіх країн. Люди сприймають по-різному. Звичайно, фахівці сприймають спокійно, але пересічні громадяни, саме головне – це не панікувати. І мені б хотілося, щоб наші телеглядачі почули і сприйняли те, що все, що нове, воно лякає, звичайно. Але до цього вірусу потрібно ставитися як до вірусної інфекції, яка проходить, вона лікується, є заходи певні, організаційні, які ми почули сьогодні від Світлани Іванівни. А, власне, Центр громадського здоров'я, який я представляю, він повинен доносити інформацію до людей і профілактувати. І от саме основне, це нашою метою було сьогодні, донести, що це не катастрофа, вірус, це не кінець світу, це просто чергова вірусна інфекція, яка, коли вже дійде до України і, можливо, до нашої області, можливо, треба знати, яким чином себе убезпечувати. Простими речами, миттям рук, використанням дезінфектантів, протирати поверхню, якою торкнулося, тобто чистотою, да, банальними речами, провітрювати приміщення, бажано не бувати в місцях, де є скупчення людей без нагальної на то потреби, уникати поїздок, якщо це чхання, кашель, використовувати серветки, ці серветки викидати в сміттєве відро, або якщо немає серветки, то чхати в згин ліктя, наприклад. Тобто, щоб бризки, вірусні частки просто не потрапляли у повітря, де є поруч люди. І якщо це закрите приміщення, то бажано все-таки відстань 1,5-2 метри, щоб, якщо ми бачимо, що це людина з ознаками вірусних захворювань, таким чином. А стосовно медичних масок, до цього теж треба ставитися спокійно, не потрібно носити їх на вулиці. Взагалі на свіжому повітрі, на відкритому повітрі не потрібно носити маску. Це абсолютно безглуздо. Не треба цього робити. Маску має вдівати людина, яка хвора. Здорові люди не повинні носити медичні маски. Тим більше є режим використання маски, правильно треба вдіти, і довше декілька годин або до намокання, наприклад, її не можна використовувати. Тобто це і був сенс донести до людей прості речі. Це прості речі, які можуть убезпечити себе і оточуючих. Чи є якісь спеціальні засоби профілактики саме від цього нового коронавірусу? Чи звичайні загальні? Звичайні загальні, загартовування. Звичайно, щеплення від грипу, ті, що сезонні щеплення ми робимо, вони теж ефективні, вони не специфічні саме для цього вірусу. Але дані Всесвітньої організації охорони здоров'я говорять про те, що це теж щеплення від звичайного сезонного грипу, це теж є якимось шансом для убезпечити себе. Ну, будемо сподіватися, що це так. Хто із медиків долучився до вашого флешмобу, до цієї акції? З головним організатором було управління охорони здоров'я. Звичайно, ми як виконавці, як Центр громадського здоров'я. І Черкаська медична академія, яка теж завжди підтримує студентами. І це було цікаво, гарно, весело, студенти. Ну, так. Як реагували люди? Люди підходили і говорили, можна взяти буклетик. А що тут у вас таке відбувається, можна я подивлюся? Тобто цікавість була. До речі, ми розробили і надрукували буклети із тих матеріалів, які дає Міністерство охорони здоров'я України, роздавали сьогодні. Люди брали охоче, тому що це інформація. Інформація про те, що потрібно робити. І, звичайно, ми розробили і надрукували їх для того, щоб роздати на райони, щоб на лікувальні заклади, щоб були в доступних місцях, щоб люди могли взяти. Пані Ірино, на останок нашої програми, якщо можна, назвіть найпоширеніші міфи про коронавірус. Ми будемо лякати населення. Ну, міфи, тобто будемо їх спростовувати. Будемо спростовувати. Ну, основний міф – це з приводу носіння маски. Це, здавалось би, ми бачимо по телебаченню, що там в азійських країнах вони носять маски, але то вони носять того, що в них смог. Зовсім не для того, щоб убезпечити себе від вірусу. Це дурниця, да? Ми бачили, хтось там в Києві ходив з респіратором. Це неправильно. Це перший міф. По-друге, про те, що посилки до
доставки товари, які є за кордону, є з Китаю, вони чимось там небезпечні. Ні, це не так. Вірус дійсно живе, може жити на поверхнях, але певний час і після обробки він просто гине. Тому саме основне – це просто зберігати спокій. Зберігати спокій і дотримувати загальних правил гігієни і поведінки. І коронавірусу в нас не буде? Можливо, він і буде, але сподіваємося, що це пройде легко. Дякую вам. Дякую за відповіді, дякую за пояснення. Час нашої програми сплив. Дякую глядачам. Хочу нагадати, що сьогодні в темі дня говорили про особливості коронавірусу, чи існують від нього ліки, як запобігти поширенню інфекції та наскільки готові медики Черкащини протидіяти коронавірусу. На цьому все. Дивіться тему дня з понеділка до п'ятниці о 19:20 в етері Суспільного, мовника Черкащини. На все добре.